Вітаю вас в ефірі програма «Виборчий округ. Співбесіда», проект Суспільного, у якому кандидати у народні депутати проходять співбесіду у прямому ефірі. Дивитися ви нас можете на телеканалі «Скіфі», а також на сайті телеканалу та на сторінці телеканалу у Фейсбук, а також слухайте нас на хвилях українського радіо «Херсон». Отже, щодня до цієї студії, о цій порі, ми запрошуємо кандидатів, представників від мажоритарних округів. Нагадаю, в Херсонщині таких округів 5 і 74 охочих стати народними депутатами. Учора ми зустрічалися тут із кандидатами по 182 округу. Сьогодні ж привітаємо у цій студії кандидатів від округу номер 183. Виборчий округ номер 183. Центр місто Херсон. У межі округу входять Корабельний район, частина Дніпровського та частина Суворовського районів обласного центру, з населеними пунктами Дніпровської, Суворовської та Корабельної районних у місті Херсоні Рад, а також Білозерський район. У окрузі 106 виборчих дільниць. Орієнтовна кількість виборців – 159 106. У позачергових виборах народних депутатів України від 183 округу участь беруть 18 кандидатів. Отже, я представляю першу четвірку кандидатів від 183-го виборчого округу. Це Зоя Бережна, Дініс Бердник, Дмитро Бутрій та Ігор Семенчев. Вітаю вас. Сьогодні у наших гостей ми запитаємо про їх мотивацію, чому вони вирішили йти у народні депутати, проаналізуємо їх передвиборчу програму, також надамо можливість поставити запитання один одному і почути запитання від наших експертів та від жителів округу, чиї інтереси вони збираються представляти у Верховній Раді найближчі 5 років. Перед початком ефіру ми провели жеребкування, аби встановити черговість відповідей, і першою до слова я запрошую Зою Бережну. Дякую. Бережна Зоя Яківна народилася 3 жовтня 1961 року в селі Заласького Камінь-Каширського району Волинської області. Громадянка України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Президент Херсонської міської громадської організації «Жіночий клуб «Ініціатива». Безпартійна. Проживає в місті Херсоні. Судимість відсутня. На позачергові вибори кандидат іде шляхом самовисування. Зоя Яківна, перед тим, як ви візьмете слово, хочу сказати і вам, і усім нашим гостям, що перший блок програми – це самопрезентація. Ми знайомимося з кандидатами, і у вас для самопрезентації, для того, аби сказати, чому ви йдете в народні депутати, є одна хвилина, і потім ще буде три бліц-запитання. Будь ласка. Дякую. Доброго дня, шановні мої виборці. Мені дійсно сьогодні приємно дуже поспілкуватися з вами, тому що я понад усе люблю спілкуватися з людьми, допомагати людям. Я щира людяна, і тому в моєму житті більшість спілкування з тими людьми, яким необхідна допомога. Я завжди вам допомагаю. Я керівник міської громадської організації «Ініціатива». Громадська організація існує 15 років, вона навколо себе об'єднує дуже багато жінок, різним за віком, різних за фахом, але єдиним бажанням – робити добрі справи. Жіночий клуб «Ініціатива» встановив у місті Херсоні скульптуру образу Божої Матері Покрова на місці зруйнованого Покровського храму. Відновив алею духовності, алею пам'яті, і на цьому місці завжди у нас дуже багато гарних і прекрасних людей. Займаємось благоустроєм скверу. Крім того, жіночий клуб «Ініціатива» вшановує жінок-матерів. Вперше в нашому клубі створен клуб трійнят, який сьогодні об'єднує 12 родин. У нашому жіночому клубі «Ініціатива» є багато проєктів добра. Ми принесли місту Херсону 5 національних рекордів. Це найбільший парад наречених. Ви все? Дякую. Час завершується, у вас ще буде можливість виступити. Надамо слово і вашим колегам. І другим слово має Дініс Бердник. Але перед тим прошу вас відповісти на три бліц-запитання. Чи підтримуєте ви зняття депутатської недоторканності? Чи ви підтримуєте зменшення кількості депутатів у Верховній Раді? Ви проголосуєте за вступ України до НАТО? Безумовно. Дякую. Дякую, Зоя Яківна. Отже, наступний Дініс Бердник. Бердник Дініс Володимирович народився 26 червня 1980 року в місті Душанбе, Таджикистан, громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища, директор ТОВ «Тарле»,
член політичної партії «Об'єднання Самопоміч». Проживає в місті Херсоні, судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Об'єднання Самопоміч». Денисе, ваша хвилина. Доброго дня, шановна громада. Я хочу розказати, чому я йду в Верховну Раду, на прикладі історії власного життя. Коли мені було 21 рік, я мав можливість поїхати з цієї країни і жити за кордоном. Але я зупинив себе і сказав собі: «Деніс, ти сильний, ти зможеш цю країну змінити. Залишайся тут». З того часу пройшло 18 років, я маю 3 дітей, власний бізнес, я сплачую податки. На сьогодні я працюю депутатом міської ради. Люди довірили мені свої голоси. На своїй промові президент сказав, що кожен українець – це президент. Я хочу додати, що кожен українець – це зміни. Залежить тільки від того, які саме вчинки ми робимо. Все. Дякую, Денисе. Ваші три запитання. Чи потрібно змінювати виборчу систему України? Так. Пенсійна система має бути накопичувальною чи солідарною? Поки не готовий до відповіді. Чи може депутат поєднувати депутатську роботу з підприємницькою? Ні. Дякую, Денисе. І наступним до слова запрошуємо Ігоря Семенчева. Будь ласка. Семенчев Ігор Ігорович народився 21 січня 1982 року в місті Красногорівка Мар'їнського району Донецької області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Антонівський селищний голова міста Херсона. Безпартійний. Проживає в СМТ Антонівка Дніпровського району міста Херсона. Судимість відсутня. На позачергові вибори кандидат іде шляхом самовисування. Ігоре, ваша хвилина. Добрий день, дорогі телезрителі, уважаємая студія. Мені сьогодні дуже приємно бути вместе з вами в діалогі по виборам в парламент в 2019 году. Ви знаєте, приймаю рішення і ідя, видвигаю свою кандидатуру в парламент 2019 года на внеочередних виборах, які состоятся у нас 21 июля, я мотивировался следующими шагами и мыслями. Безусловно, имея практический опыт работы порядка 11 лет в органах местного самоуправления головой Антонинской селищной рады, я понимаю досконально, что необходимо сегодня делать для того, чтобы территории развивались. Придя в поселковый совет в 2008 году, мне досталось наследство поселок, в котором не было ни газа, ни света, ни дорог, ни инфраструктуры, ни нормальной медицины, ни нормального развития спорта. За буквально, я хочу сказать, что за 10 лет это все-таки не такой уж и большой срок, мы смогли добиться многого. И газифицировали на 100% Антоновский поселковый совет, смогли построить новые дороги и сегодня активно реализуем социальные программы. Имея практический опыт, я иду в парламент. Отже, ваша хвилина завершилася. Три запитання для вас. Чи потрібно відновлювати транспортне сполучення з окупованим Кримом? Моя точка зору заключається в следующем. Так або ні? Да, потрібно. Ви за чи проти введення смертної кари в Україні? Проти. Чи потрібно повернути закон про незаконне збагачення? Потрібно. Дякую, Ігоре. І наступним до слова запрошується Дмитро Бутрій. Бутрій Дмитро Стефанович народився 15 березня 1973 року в селі Чорнобаївка Білозерського району Херсонської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Перший заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації. Безпартійний. Проживає в селі Чорнобаївка Білозерського району Херсонської області. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Сила і честь». Отже, пане Дмитре, ваша хвилина. Дякую. Шановна громада, я Бутрій Дмитро. Іду, народні депутати України. Почавши свою трудову діяльність з простого робітника на заводі, і сьогодні я є перший заступник голови адміністрації, працювавши, бувши депутатом Чернобаївської сільської ради, заступником Чернобаївської сільської ради, першим заступником Білозерської районної адміністрації, створивши благодійний фонд, займався громадською діяльністю. Я працював і вчився. Сьогодні я впевнений, що мій досвід, моя наполегливість стане у нагоді жителям Херсонщини і державі України. Я віддам всі свої сили, всі свої навички для того, щоб Україна розквітала, щоб вона була територіально цілісною, розвиненою європейською державою. Для мене завжди пріоритетом були інтереси звичайної людини.
Дякую вам. І три запитання для вас у цьому блоці. Скільки депутатів має бути у Верховній Раді? Я думаю, що 250. Чи можуть виборці відкликати депутата, якщо він не виконує своїх обіцянок? Це повинно запровадитися. Народний депутат – господарник чи законотворець? Законотворець. Але зі знанням господарства. Дякую вам. Ми завершуємо перший блок знайомства в нашій програмі і переходимо до другого блоку. Отже, зараз ми будемо аналізувати програми кандидатів у народні депутати. На початку своєї розмови цього аналізу у кожного з кандидатів буде по 2 хвилини для презентації програми. Також ви зможете почути запитання від експертів і запитання уточнення по ваших програмах. Зоя Яківна, ваші 2 хвилини, будь ласка. Дякую. Маючи прекрасний досвід депутатської діяльності, досвід спілкування з людьми і знання тих проблем, які в нашому місті, в Херсонській області, я з певненістю можу сказати, що всі ми втомилися від того, що твориться навколо нас, від бездіяльності, бездуховності, безкультурності, я би сказала, такого халатного відношення до кожної людини. Тому нам необхідно, безумовно, розвинути інфраструктуру Херсонщини, привабити до себе туристів для того, щоб створити нові робочі місця. Для цього ми, безумовно, плануємо зробити так, запровадити на державному рівні туристичні певні оздоровчі центри для діточок. У нас досить відсутня кількість тих закладів, де ми могли би оздоровити дітей, і це безкоштовно необхідно робити. Крім того, маючи увагу на те, що в Херсоні досить багато творчих дітей, ми необхідно зробити так, щоб в міжнародних всеукраїнських конкурсах наші творчі діти брали участь безкоштовно, а не за участі батьків. Відкриваючи аеропорт, ми думали про те, що ми притягнемо до себе величезну кількість туристів, але бездоріжжя не дозволяє нам це зробити. Тому необхідно, безумовно, працювати над такими щоденними проблемами – це ремонт, відновлення інфраструктури. Проблема в тому, що я як жінка буду відстоювати надання соціального житла дітям-сиротам. Тому що вперше, коли я виконала обов'язки міського голови, ми надавали родинам дітей-сиріт квартири. Сьогодні ця проблема у нас в місті Херсоні є і досить важлива. Більше того, доступне житло для молоді і доступна освіта, безкоштовна освіта для кожної молодої людини, якій не виповнилося 26 років. Нам необхідно думати над тим, що екологія нашої Херсонської області почала страждати. Ще історично Херсонщина розвивалась, відкривалися і парки Асканія Нова, безумовно. І в нас у місті Херсоні був казйонний сад, який ще був закладений Катериною II, ботанічний сад є, але вони сьогодні в занепаді. Нам необхідно відновити ландшафтну структуру, безумовно, нашої Херсонщини. І повсякденні проблеми людей, тому що кожна людина потребує уваги, і сьогодні кожного виборця цікавлять його особисті проблеми. Люди втомилися від обіцянок, вони хочуть конкретних справ, тому, безумовно, будемо запроваджувати пілотний проєкт страхової медицини, тому що лікування дуже-дуже сьогодні дороге, багата кількість, чисельна кількість онкохворих діточок, і тому будемо запроваджувати державне фінансування родин, які потребують нашого втручання. Крім того, я хочу вам сказати... Зоя Яківна, одна хвилина, просто аби ваші колеги потім не звинуватили у нас у тому, що комусь надаються якісь привілеї, давайте будемо дотримуватися саме цього регламенту. Державна програма будівництва безкоштовного соціального житла – цей пункт вашої програми, який ви вже назвали. За кошти якого бюджету має будуватися це житло? І яка сьогодні потреба на вашому окрузі? Скільки коштів? Я вам хочу сказати, що десь більше 6 тисяч людей, які стоять сьогодні на обліку отримання житла, це є багатодітні родини, це є і діти в нас в клубі «Клуб Тринят», кожна сім'я потребує житла, і родини дітей-сиріт, діти-сироти потребують житла, тому державна підтримка повинна бути, ми повинні направляти кошти на житло, тому що це основне, що повинна мати людина – житло і робоче місце, без цього неможливо. Будівництво сміттєпереробних заводів в усіх областях України – це ваш пункт. Хочу вам сказати про те, що будівництво сміттєпереробних заводів, хоча б на 2 області збудувати 1 сміттєпереробний завод, тому що на сьогоднішній день в тому стані, в якому існують і місто повністю завалене сміттям, не може далі бути. Мабуть, десь хтось відмиває свій бізнес на цих наших сміттєпунктах для того, щоб не викладати певні можливості будівництва
заводів. Вони повинні бути. І це повинен бути єдиний проєкт по всій Україні і як бажання всіх депутатів Верховної Ради збудувати ці заводи і на цьому не спекулювати. Зоя Якіно, скільки років вже в Херсоні говорять про будівництво сміттєпереробного заводу? Досить багато років. На вашу думку, чому цього не було зроблено досі і чому ви думаєте, що тепер це вийде? Я вам хочу сказати, ми ж шукаємо змін, ми змінюємо і світогляд людей. Мабуть, були зацікавлені ті люди, яким і сьогодні невигідно будувати сміттєзаводи. Потрібна бути воля і бажання тих, кого сьогодні буде обирати народ. І відстоювати. Якщо ми будемо відстоювати потреби людей з трибуни влади, будемо говорити з трибуни з державної, як депутат народний, то я думаю, що почують. А в такій команді людей, які сьогодні зібралися йти до Верховної Ради, я думаю, що там будуть ті люди, які можуть почути цю проблему. І нарешті вирішити. І вирішити, наприклад, і проблему притулку для тварин. Це велика проблема. Ну чому мовчати про це? Потім буде говорити, це проблема міністерства, того. Але є проблема. Вона хвилює людей. Люди страждають від цього. Зоя Яківна, до вас є запитання одного з наших експертів. Це Дементій Білий, голова Херсонської обласної організації Комітету виборців України. Слухаємо Дементія. Шановна пані Зоя, ви у своїй передвиборчій програмі пообіцяли виконати не менше 17 конкретних обіцянок, які є дуже важливими, але і тому числі вони є фінансово затратні. Ну, ви обіцяєте зробити так, щоб вища освіта була безкоштовною для людей до 26 років. Ви обіцяєте створити програму безкоштовного соціального житла та інші затратні фінансові речі. Ви вже порахували, скільки коштів стоїть ваші обіцянки і з яких джерел ви будете брати гроші, щоб виконати їх? Дякую, пане Дементію, за запитання. Хочу сказати, що джерел на Україні фінансування тих програм, які необхідні нашим людям, є. Ви подивіться, будь ласка, що у нас твориться з підприємствами, які стоять у нас на території навіть міста Херсона, і сьогодні судяться за те, щоб не платити оренду землі. Це перший кошик, нам треба ці кошти забрати. Крім того, нам необхідно ще продумати, як повернути ті підприємства, які колись свій час позабирали олігархи, і сьогодні вони з ними нічого не роблять, і вони сьогодні всім нам дошкуляють. Якщо буде бажання, ми знайдемо. Нехай із тих обіцянок, як ви говорите, але я вам хочу сказати, я відрізняюся від усіх інших тим, що якщо я обіцяю, я обов'язково виконую. Як це буде зроблено? Це залежить перш за все від моєї сили волі. А в мене сила волі, енергія є. І найголовніше моє є бажання. І ви мені всі в цьому допоможете. Дякую, Зоя Яківно. І 2 хвилини є у Дениса Бердника для того, аби представити свою програму. Будь ласка, Денисе. Я в основному політичної партії «Самопоміч», тому перш за все я хочу продовжити ті починання, які розпочала наша партія. Якщо люди не знають, то «Самопоміч» приймала участь в прийнятті 35 законів. Я, якщо можна, перерахую деякі. Якщо встигнете, у вас встигну, добре, так. Да. Це стосується антикорупційного законодавства, це стосується прожитлово-комунальних послуг, закон, який був прийнятий, який дозволяв звільнити мешканців багатоквартирних будинків від рабства жеків і організовувати ОСББ. Це закони стосовно деяких законодавчих актів щодо дерегуляції агропромислового комплексу, щодо зменшення адміністративного навантаження. Опять-таки, що стосується вищого антикорупційного суду і що стосується медицини. І також всім звісно, що були зменшені податки на ввезення електромобілів. Я коли став депутатом міської ради, у мене була можливість багато подорожувати по країнах Європи. І коли я спілкувався з місцевими представниками місцевих органів влади там, що вони хочуть? Вони хочуть, щоб були рівні права і у людей було комфортне середовище, в якому вони мешкають. А коли був в Сполучених Штатах і у мене були розповіді з конгресменами, я задав таке питання просто. Що вас відштовхує від інвестицій в Україну? Корупція або війна? І все вони казали, корупція, тільки корупція. Тому що я хочу сказати, нам треба зробити прості речі. Перше, олігархічну модель треба ламати. Треба змінювати антимонопольне законодавство. Наступне, треба побороти корупцію. Не буде корупції, будуть інвестиції. Будуть інвестиції, треба провести реформу судової системи, тому що права інвесторів повинні бути захищені.
Будуть інвестори, буде працювати економіка. Буде працювати економіка, будуть робочі місця, будуть податки. Податки – це все. Є податки, спроможні громади. Денисе, ви пропонуєте запровадити стимули для розвитку соціальної відповідальності приватних компаній. Які саме це мають бути стимули і як ця відповідальність, на вашу думку, має виявлятися? Я мав на увазі те, що великою цінністю кожного підприємства є людина. От ми звикли інвестувати в обладнання, але не звикли інвестувати в людей. Для того, щоб нам інвестувати в людей, треба змінити законодавство, тому що ми вчимо людей, а вони уходять. І з собою вносять інтелектуальну власність. І для того, щоб такі були паритетні права, для того, щоб підприємство могло інвестувати в робітника, робітник теж повинен бути відповідальним підприємством. Якщо підприємство його навчає, він повинен там працювати. Тоді можна їм робити соціальний пакет, надавати житло і все інше. Розробити ефективну програму підтримки розвитку фермерських господарств. Як ви бачите цю підтримку і що треба внести в цю програму, на вашу думку? На мою думку, перш за все, фермерам потрібно надати дешеві ресурси. Якщо банки державні чи не державні не можуть це забезпечити, треба, щоб держава компенсувала частину відсотків, які треба сплачувати фермерам банкам. Тому що без дешевих кредитів фермери ніколи не зможуть не тільки збирати врожай, а переробляти його і продавати кінцеву продукцію. Вони збирають врожай, вони їх передають трейдерам, трейдери продають їх за кордон, тобто експортують товар. А коли будуть дешеві гроші, фермери зможуть зробити повний цикл виробництва товарів, як великі, так і маленькі. У нас є запитання до вас від представника громадського руху «Чесно» в Херсонській області Сергія Нікітенка. Слухаємо. В програмі вашої партії є цікаве положення, яке звучить так: забезпечити доступ до всіх електронних реєстрів безкоштовно для громадян, щоб уникнути корупції. В вашій програмі цього положення немає. Дуже цікаво, чому? Можливо, у вас є якась персональна особиста зацікавленість. Дякую за питання. Зараз всі в країні, в тому числі президент, кажуть про діджиталізацію. Це і є та сама можливість, і ці електронні реєстри працюють. Я не хотів це повторювати, тому що саме самопоміч виступала за це, і сьогодні є можливість дивитися в реєстрах, хто чим володіє і у кого є які статки. Дякуємо, Денисе. Ігоре, ваші 2 хвилини для презентації програми, будь ласка. Уважаемые друзья, в своей программе в первую очередь я отталкивался от своего опыта, который у меня есть как у представителя органа местного самоуправления, и я хочу сделать следующие шаги. Необходимо сегодня внести изменения в налоговый кодекс. Все говорят о том, что бизнес должен развиваться, но развиваться бизнес может только тогда, когда налоговые службы и фискальные органы будут помогать развиваться бизнесу, а не максимально его сегодня душить. Необходимо вводить определенное понимание того, что существует все-таки временный ввоз товара на тех предприятиях, которые сегодня необходимы развиваться. Например, наш судозавод, который может производить прекрасные корабли и производит, но электрооборудование и установку двигателей выполняют в других странах по причине того, что сегодня тот же купленный двигатель в Европе необходимо растаможить и установить на наш корабль, он, соответственно, будет абсолютно неконкурентоспособным на рынке. Помимо этого, я хочу сказать, что сегодня необходимо внести изменения в закон о местном самоуправлении и дать право органам местного самоуправления расширить свои полномочия. Но не так, как это делается сегодня просто на бумаге и в принятом непонятном законе, а в реальной работе на местах. Я хочу отметить, что сегодня, вводя изменения в налоговый кодекс, мы должны понимать, что налог на добавленную стоимость, который собирается со всей территории Украины, является общегосударственным налогом, должен частично оставаться на местах. Помимо этого, я хочу сказать, что когда на поселковых советах лежит ответственность за свою инфраструктуру, за развитие своих дорог, территорий, мы должны понимать о том, что и акциз, который сегодня собирается с наших территорий, должен также в понятном процентном соотношении оставаться на местах, а не так, как сегодня декларирует наше уважаемое правительство, наш уряд, о том, что в следующем году акцизы будут в общем объеме сокращены для органов местного самоуправления. Имея практику, я хочу сказать, что сегодня необходимо прекратить заниматься политикой, демагогии, нам сегодня необходимо начать работать для развития наших территорий, потому что потребность в новых политиках сегодня присутствует, и работая в парламенте, мы понимаем прекрасно, как формируется все с самого низа, как формируются поселковые советы, как работают органы местного самоуправления непосредственно на местах. Мы идем в парламент, и мы — это команда людей, которые знают, что надо сделать для того, чтобы наша страна развивалась.
Ігоре, ви говорите у вашій програмі про те, що пенсії мають бути європейського рівня, а пенсійний вік повинен мати тенденцію до зниження. Яким чином ви збираєтесь це поєднати? Звідки брати кошти на пенсії європейського рівня? В любом случае, сегодня пенсии, которые есть у наших пенсионеров, они ничтожно малы. Государство сегодня довело наших пенсионеров до состояния существования и выживания, а не до нормальной жизни. Сегодня индексация пенсий не происходит активным способом. У нас доллар прыгает сегодня с 8, с 10 на 26, на 30, а индексация пенсий происходит, как правило, только перед выборами и буквально там на 50, 70, 100 гривен максимум, которые получают пенсионеры в виде какой-то подачки перед выборами, отталкиваясь от той или иной политической силы. Я считаю, что индексация пенсий должна быть просчитана государством, просчитана Минфином и закладываться на увеличение на протяжении текущих лет, понимая о том, что вопрос, где взять деньги. Сегодня государственный бюджет дает возможность сформироваться, то есть образовываются путем налогоплательщиков. А где взять деньги? Сегодня необходимо просто-напросто наших олигархов, которые вывели капитал, убедительно попросить его вернуть в виде инвестиций на нашей территории. Дать вплоть до того, что им, скажем так, зеленый коридор для легализации выведения денег на территории Украины, которые создадут и дадут возможность создать новые рабочие места и таким же образом увеличить доходную часть общегосударственного бюджета. А який середній вік виходу на пенсію в Європі? Возраст выхода на пенсию уменьшить как для мужчин, так и для женщин на 5 лет. У нас многие пенсионеры сегодня не доживают до своего выхода на пенсию. Я считаю, что изменения в пенсионной реформе необходимо сделать такие, как они были немножко ранее. Вы знаете о том, что сегодня, если есть у человека трудовой стаж там, 30 лет, его за основу не берут, когда начисляют пенсию. Берут за основу, допустим, другой его стаж 5-летней работы и оттуда считают как бы ему пенсию. Когда заработная плата в нормальном стаже, когда человек в трудоспособном возрасте, более высокая, считает государство с более низкой. Поэтому эти моменты необходимо сегодня менять и усовершенствовать для того, чтобы все-таки пенсионный возраст у людей был адекватный и пенсия была, соответственно, адекватной. Ще один пункт вашої програми – відроджувати село шляхом прийняття законів, які підтримують сільгоспвиробників. Які саме закони треба прийняти і які законопроекти ви готові вже зараз запропонувати? Однозначно сьогодні всією країною обговорюється поняття льготного кредиту для сільхозпроизводителей. Сьогодні существують определенні компенсації на предмет покупки сільхозтехніки у отечественних производителей, но, как правило, эти компенсации напрямую фермера не получают, имея много знакомых, которые занимаются фермерством в Херсонской области, они все компенсации получают с учетом того, что вынуждены идти на коррупционные шаги и давать определенные откаты власть имущим для того, чтобы получить эту компенсацию. Что должно сделать государство для того, чтобы развивалось фермерство? Но в первую очередь я считаю, что наша страна должна прекратить быть сырьевым придатком для Европы или для Америки или для других стран и выйти на уровень производства готового товара. Это и рабочие места дополнительные, и это все-таки та добавленная стоимость на товар, который остается в нашем бюджете и у наших людей. Я считаю, что внедрение государственных программ на финансирование наших заводов, по, допустим, возьмем наш комбайновый завод, по производству комбайнов, даст возможность сегодня фермерам приобретать наши украинские комбайны, идти по какому-то льготному кредиту для того, чтобы они ими пользовались, и, допустим, с тем же вариантом того, чтобы часть урожая давать в госбюджет, рассчитываться, то есть в рахунок цього кредиту. Да, рахунок цього кредиту. Для вас запитання від Максима Ілюгулашвілі, координатора довготермінового спостереження громадянської мережі «Опора» в Херсонській області. Будь ласка, слухаємо Максима. Проаналізувавши політичні програми, можна фіксувати певні такі сліпі зони, і вони є дуже дивними для Херсонщини, як області, яка має лінію розмежування з зоною конфлікту, має на увазі окупований Крим. Так само і оминається майже питання, пов'язані з війною на Сході. Фактично від парламенту залежить достатньо багато рішень, які впливають на міжнародне життя, і в той самий час, які мають допомогти громадянам України вирішувати ті проблеми, виклики, які виникають з збройним конфліктом, з окупованим Кримом. Яке ваше бачення першочергових кроків, що треба зробити, і що ви особисто готові зробити для того, щоб вирішувати цю проблему? Спасибо за вопрос. Я на него отвечу, если можно, не как политик, а как человек, у которого есть своя принципиальная позиция. Я считаю, что любой военный конфликт необходимо рано или поздно заканчивать. Он начат. Сегодня, извиняюсь, военный конфликт у нас продолжается больше, чем Вторая мировая война по времени. Но проблема присутствует. В конфликте точку надо ставить. Моя позиция как человека. Любой
ценой в мирный способ надо ставить точку с конфликтом на Донбассе, который происходит. В Крыму живут точно такие же люди, как и в Херсоне, которые говорят на русском и на украинском языке, которые знают языки, которые не по своей воле, не по своей вине вынуждены сегодня жить в той ситуации, которая у них сложилась. Это вина напрямую политиков, которые на исходном этапе не смогли поставить точку в этом конфликте. В любой мирный способ, путем переговоров, путем договоренностей, путем привлечения иностранных гарантов в виде других государств, необходимо ставить точку в этом конфликте, который сегодня есть на территории Украины. Дякую, Ігоре. І дві хвилини для пана Дмитра, будь ласка. Дякую. Я йду не сам. Я йду від політичної партії Ігоря Смишка «Сила і честь». Тобто нас в парламент іде команда. Враховуючи свій трудовий шлях, я не щуток, а сам знаю, чим живе сьогодні простий робітник, які є проблеми, які є питання в селі, в місцевому самоврядуванні, по лінії адміністрації. Пріоритетом моїм є інтереси звичайної людини з її повсякденними сподіваннями, бажаннями до стабільності і безпеки. Тому людину треба, щоб вона почувала і особисту безпеку, продовольчу безпеку, екологічну, була соціально захищена, мала гідне медичне обслуговування, гідну освіту. Для цього, тобто основні мої завдання в законотворчій діяльності – це зняття депутатської недоторканності в тому вигляді, в якому вона є зараз, це впровадження територіально-адміністративної реформи з глибокою децентралізацією і передачею більшості державних функцій і фінансових ресурсів саме територіальним громадам. Це територіально доступна, якісна, своєчасна медичне обслуговування, це матеріально-технічне забезпечення закладів освіти, це збереження лісів, як по всій Україні, так і особливо це на Херсонщині. Ратую те, що буду залучати і бюджетні кошти, і інші види фінансування на ремонт автомобільних доріг в Херсонській області. І основне, я б сказав, всі інші – це те, що людина почувалася себе захищеною, дійсною людиною в Україні. Дмитре, скасування депутатської недоторканності у нинішньому її вигляді. У якому вигляді вона має бути і чи має бути взагалі? Сьогодні депутатська недоторканність однозначно повинна бути скасована. Сьогодні я вважаю, що це політична корупція. Я впевнений, що під дахом Верховної Ради не повинні ховатися олігархи, прикривати свої бізнеса. Сьогодні туди повинні прийти політично відповідальні люди. І вони мають захищено бути політично. Але корупціонери, олігархат, це повинно бути знято. Ще один пункт вашої програми – поліпшення інвестиційного клімату області та залучення іноземних інвестицій. В які саме галузі і ви, як перший заступник голови Херсонської облдержадміністрації, напевно знаєте, скільки інвестиційних коштів отримала Херсонська область минулого року? Так, я вам скажу, що більше мільярда коштів було отримано інвестицій. Херсонська область. Основні напрямки – це альтернативна енергетика, тобто вітро і сонячні парки. І ми були на першому місці по рейтингу по Україні взагалі залучені інвестиції саме в цій галузі. Сьогодні Херсонщина – це перлина, туристична перлина України. Я думаю, вже дуже багато зроблено для того, щоб саме на Херсонській області розвивався туризм. Тобто у нас в тому році було 3,5 мільйони десь туристів. Сьогодні у нас є унікальна можливість і зроблено вже, скажімо, дієві шляхи для того, щоб залучати іще більше. Але є й на чим працювати. Це треба відновити транспортну інфраструктуру. Ми маємо аеропорт, залізницю, але
Сьогодні треба відновити дороги, щоб люди могли доїхати до цих місць. Поки що саме туризм. Ви бачите, як пріоритетну галузь, куди може прийти? Агропромисловий комплекс і саме створення агропромислових підприємств, які виробляли продукцію, це також пріоритет для Херсонської області. У своїй програмі ви говорите про розвиток громадянського суспільства. Запитання до вас, а як будете захищати людей з активною громадянською позицією для того, аби активісти, люди з активною громадянською позицією все ж таки почувалися в безпеці? Я думаю, що це треба запровадити на законодавчому рівні. Відповідний закон саме про захист громадських ініціатив, таких він повинен бути прийнятий. Тому що якщо ми хочемо будувати дійсно демократичне суспільство, ми повинні підвищувати рівень громадської активності. І громадяни, які приймають участь, вони повинні відчувати себе, що вони захищені законом. Для вас запитання від нашого експерта Дементія Білого. Будь ласка, запитання для Дмитра Бутрія від Дементія. Ви обіцяєте поглиблювати процеси децентралізації, передавання повноважень з центральних органів влади на органи місцевого самоврядування та проведення адміністративно-територіальної реформи. Скажіть, будь ласка, наскільки районів оптимально залишити в Херсонській області? І взагалі, скільки областей можна залишити, чи треба їх укрупнювати? Розкажіть ваше бачення. Дякую, пане Дементі, за запитання. Дійсно, це є і моїм програмним елементом, тим, що передача, продовження, закінчення територіально-адміністративної реформи та передачі більшості повноважень саме на місця територіальні громади, тому що я вважаю, що саме там на місцях, в територіальних громадах, люди більше знають, коли, куди направляти ці кошти і які проекти реалізувати. На жаль, там десь київських пагорбів багато років цього не вбачали. На сьогодні дійсно є проекти укрупнення районів по областям. Я вважаю, що на Херсонщині створення 4 районів це буде оптимальним варіантом. Ну а по всій Україні, я думаю, що скорочення, укрупнення областей не має сенсу. Дякую, пане Дмитро. Ми завершуємо цей блок нашої програми. Будемо переходити до наступного, у якому почуємо запитання від жителів вашого округу. Отже, у цій частині нашої програми кожен з вас почує по одному запитанню від жителів округу. Наші кореспонденти записали їх завчасно. Це запитання не конкретно до кожного, але кому яке дістанеться. Добре? Отже, запитання для Зої Яківни Бережної. Будь ласка. На сьогоднішній день загальний показник прожиткового мінімуму на одну особу в Україні складає 2027 гривень. У зв'язку з цим у мене є питання. Чи є у вас реальний план дій до того, щоб наблизити цей рівень прожиткового мінімуму до реалій сьогодення? Для того, щоб особа не просто могла існувати, а щоб отримати дійсно мінімальний набір продуктів харчування, послуг, одягу і жити нормальним достойним життям і мати той достатній життєвий рівень, який прописаний в Конституції України. Мабуть, всіх сьогодні хвилює низький рівень життя, і від цього страждають не тільки люди нашої Херсонської області, а, мабуть, всі жителі України. Тому що ситий голодного не розуміє, це всі прекрасно розуміють і знають, і ніхто ще не відміняв ці істини. І, безумовно, нам треба зробити так, і постаратися зробити так політикам, щоб рівень життя людей збільшився. Яким чином це зробити? Тут низку законів необхідно таких прийняти, щоб кожна людина була на однаковому рівні життя. Таким чином, щоб за працю отримати гідну заробітну працю, згідно пенсійне забезпечення. І, безумовно, ті тарифи, які на сьогоднішній день є, вони повинні бути поєднані з використанням того, що кожна людина сплачує сьогодні. Тому, безумовно, над цим необхідно працювати кожному і тим, хто створює робоче місце, і тим, хто в міністерствах працює. І я думаю, що ми спільними зусиллями і з побажаннями людей будемо працювати і над цією проблемою. Це досить важливе питання. Дякую вам. Отже, запитання наступне для Дениса Бердника. Будь ласка.
чи не планується, щоб не допустити закриття чи реорганізації дитячо-юнацької спортивної школи не тільки в Білозерському районі, але і взагалі по Херсонській області. Питання – це все ж таки підняття заробітної плати для тренерів наших викладачів, тому що вона не відповідає стандартам, скажімо так. Багато молодих спеціалістів не хочуть просити до нас працювати, тому що мінімальна заробітна плата. Денисе, запитання для вас, одна хвилина на відповідь. Як вже я казав, я особисто і політична партія виступає за те, щоб на містах залишалося більше грошей. Коли у громади будуть гроші, вони самі зможуть утримувати свої ДЮСШ, і не тільки ДЮСШ, і інші спортивні секції зможуть утримувати за ці гроші. Тому треба, щоб були інвестиції, треба, щоб працювала економіка, були податки, і ці податки треба розділяти справедливо, щоб на місцях, ОТГ там, чи в містах було більше грошей. Наскільки я пам'ятаю, зараз це десь 22% на 88%. Я вважаю, що повинно бути 50% на 50%. Коли ці гроші будуть в них, вони самі зможуть утримувати свої секції спортивні. Запитання для Ігоря Семенчева. Та які дії та вчинки вони вже зробили для того, щоб люди їм довіряли? Готові чи вони відповідати за свої законні та незаконні діяння? Пане Ігоре? Ответственность как человека, так и любого политика, безусловно, присутствует. Сегодня, придя к вам на студию и принимая участие в этом мероприятии, хочу сказать, что моя ответственность перед моими избирателями присутствует всегда. И мне очень приятно с гордостью смотреть людям в глаза и понимать, и всегда говорить о том, что мои обещания выполнены. То, что я людям обещал, я это сегодня сделал. Поэтому должна быть в первую очередь человеческая ответственность. Безусловно, должна быть политическая ответственность за те законы, которые были приняты. Я хочу сказать, что если сегодня человек находится на своем месте и работает, честь ему и хвала. Если сегодня в Раде находятся те политики, которые, по сути, приходят там посидеть и заняться своими личными моментами, им не место в парламенте Украины. Парламент Украины – это то место, где люди реализовывают волю народа, волю тех людей, которые за них голосовали. Дякуємо вам за відповідь. І ще одне запитання для Дмитра Бутрія. Саме болюче питання, так як я ветеран сама і ветеран праці, і, будемо говорити, керую ветеранською районною організацією, де входять ветерани різних категорій. І найбільше питання, яке на сьогоднішній день хвилює моїх ветеранів, це медицина, це перебування в лікарні, це закупка медикаментів. Будь ласка. Дякую за запитання, пані Бекарева. Звичайно, що безпека здоров'я, це безпека нації, це одне із основних питань. І враховуючи дійсно тих людей, літніх людей, пенсіонерів, які всі своє життя віддали невтомній праці, вони сьогодні повинні бути, у них повинно бути належним чином медичне обслуговування. Тобто, вона повинна бути своєчасна, вона повинна бути доступна, повинна бути якісна. І для цього, скажімо, ця реформа, яка сьогодні є, я думаю, що трошки, скажімо, трошки треба її змінити, тому що ті варіанти, якщо ми будемо йти по, скажімо, по тим західним, по американським варіантам обслуговування, медичного обслуговування, я думаю, що ми не повинні. У нас найбільш розгалужена, скажімо, система медичної допомоги. Тобто у нас в кожному селі сьогодні є амбулаторія, є ФАП, де можна отримати медичну допомогу. На Заході такого немає. Я думаю, що нам треба зберегти цю систему і розвинути. Треба відбудувати, відремонтувати ці амбулаторії, ФАПи. І, звичайно, туди треба залучати фахових спеціалістів.
спеціалістів. Бачите, ось це запитання, які ми чуємо сьогодні від жителів округу, це навіть не стільки запитання, скільки завдання вам, майбутнім депутатам, на що звернути увагу. Ми завершуємо цю частину нашої програми і переходимо до наступної, де будемо говорити про виклики регіону. Отже, у цій частині ми будемо говорити про виклики регіону. Кожен з вас буде мати можливість дати відповідь на запитання, які пролунають. Як ви бачите вирішення тієї чи іншої проблеми? За даними Херсонського обласного центру зайнятості, у 2018 році за кордоном працевлаштовано 959 осіб. Це ті люди, які були влаштовані через легальні фірми саме на роботу за кордоном. Скільки людей виїхало на роботу нелегально, цього невідомо. Що ви будете робити, аби припинити трудову міграцію і повернути людей назад в Херсонську область? Пані Зоя. Створювати умови для того, щоб людині хотілося жити на українській землі. І так повинно бути завжди, якщо ми не створимо умов праці, проживання, відпочинку для людей. Нас будуть лишати, ви розумієте, лишати і не думати. Але це не означає, що за межами нашої України краще живеться їм там або краще працюється. Ми стаємо рабами чужої держави. Нам необхідно зробити так, щоб людські цінності, які ми хочемо відновити своїм бажанням, створити нове, красиве для людей і для відпочинку, і для роботи, і для лікування. Треба, щоб ми з гордістю могли сказати, що ми народжуємося в Україні, що ми навчаємося в Україні. Треба зробити так, щоб всі ті, хто знаходиться в Верховній Раді і при посадах керуючих нашій державі, і народжували дітей на території України, і лікували, і навчали. А у нас всі, вибачте, будь ласка, олігархи, і народжують, і лікують, і навчають своїх діточок за межами держави. Треба полюбити рідну землю. І тоді можна сказати, що ми зробимо це. Якщо полюбить нашу землю рідну, той, від кого залежить це. Дякуємо, Зоя Якіна. Денісе, ваша відповідь на це запитання. Я вважаю, що діти мають можливість вчитися за кордоном, але вони повинні повертатися в країну і реалізовувати те, чому навчились там. Як це я роблю, от як депутат, я багато подорожую, але вертаюсь в свою країну. І цей той досвід, який там отримую, я розказую тут своїм колегам. Я нерідко чую от в міській раді, коли постає питання стосовно придбання, наприклад, транспорту, там, маршруток або тролейбусу, є депутати, які стоять і кажуть, та навіщо нам купувати українські автобуси, вони погані, треба покупати бувши в використанні мерседеси. Ну, я вважаю, що це неправильно, тому що якщо ми будемо придбавати бувши в використанні тролейбуси, автобуси, то яким чином ми можемо забезпечити робочі місця нашим українцям? Коли ми будемо придбавати наше українське, от, наприклад, як у Львові, цього року було придбано 150 великих автобусів, нових. З них 50 електронів львівського виробництва і 100 білоруського, тільки тому, що завод більше не міг виробляти. От коли ми будемо придбавати наше українське, тоді наші люди будуть повертатися і працювати тут. Я думаю, що запитання було не лише в тому, хто вчився за кордоном і там залишився, а в тих людях, які з вищою освітою сьогодні змушені їхати за кордон, шукати працювати прибиральниками, так, і шукати там гарне життя освітою, для того. Не сказав, так, що вони мають можливість вчитися там, повертатися. Це нормально. Пане Ігоре, будь ласка. Сегодня проблема миграции рабочей силы очень актуальна. Вся страна радовалась тому, что Европа открыла нам свои границы, и многие люди смогли иметь доступ в страны Европы. Но к чему это привело на сегодняшний день? Что большинство нормальных молодых специалистов, у которых есть руки, ноги, правильно работает голова, уезжают работать элементарно в ту же Польшу на зарплату $800. По причине безвыходности они не могут себя реализовать на территории Украины. Почему? Потому что в нашей стране не создаются новые рабочие места. Потому что сегодня зарплата в той же Польше $800, и человек вынужден туда уезжать работать для того, чтобы кормить свою семью, своих детей, своим, помогать близким и родителям. Пане Ігоре, что вы, как народный депутат, сделаете, чтобы этого не было? По причине того, что не может человек трудоустроиться на территории Украины. Я считаю, что сегодня необходимо дать людям возможность работать на Украине поднятием заработных плат, привлечением инвестиций для строительства непосредственно предприятий группы А, тяжелая промышленность, где специалист будет цениться за свои умения и за свой ум, который он приобретает, учась в наших университетах, и будет реализовывать себя на территории Украины. Пане Дмитре. Я вам скажу, да, дійсно, сьогодні Україна переживає, в принципі, то, що ще не так багато переживала Європа і та же Польща. З цієї Польщі 3,5 мільйона виїхало до Великобританії і Німеччини. І сьогодні вони свої трудові резерви поповнюють за рахунок українців. Тому що українці розумні, трудолюбиві,
і заманюють їх, скажімо, туди. Щоб цього не відбувалося, ми дійсно повинні відновити і створювати нові підприємства, створити нові робочі місця. Сьогодні для молодих спеціалістів на місцях там ми повинні збудувати і надати їм житло. Ми повинні сьогодні освіту, яка заклади освіти, вищі освіти, сьогодні ми повинні зробити безкоштовними для наших громадян. Тоді це створиться, скажімо, нарощування критичної маси, так називаємої, середнього класу. Тоді, я думаю, що ця міграція припиниться сама собою. Припиниться міграція. Ще одне запитання. Зараз у російському полоні перебуває 24 українських моряка. Серед них є і троє херсонських. Це ті моряки, які минулого року у Керченській протоці були захоплені в полон під час переходу їх з Одеси до Бердянська. Яким ви бачите шлях їх звільнення? Ласка, Зоякіна. Я вважаю, що в усьому необхідно домовлятися. Якщо сталося так в нашій державі, що страждають від війни і несуть таку, знаєте, сімейну гірку правду всі, то хотілося б так, щоб ми на таких людських цінностях домовлялися. Завжди домовлялися, мирним шляхом, щоб ми не робили так, щоб хтось був в полоні, хтось гинув. І це треба зробити. Яким чином це зробити? Я ж вважаю, що кожна людина, яка, маючи величезну керуючу посаду президента України, має знайти, відшукати всі шляхи для того, щоб домовитися, зберегти життя і повернути людей на Україну. Це залежить від домовленості. Я вважаю, що ці хлопці ні в чому не винні. Це вони заручники політичної гри. Я впевнений, що вони повернуться в Україну і будуть щасливо жити. Тим паче, що президент домовився з Пінчуком, і Пінчук вже придбав їм 24 квартири. Я думаю, що все в них буде гаразд. Ну так. Ігор. Моя точка зрения заключается в том, что сегодня политики должны договариваться как с одной, так и с другой стороны. Сегодня для того, чтобы вернуть наших ребят домой, необходимо использовать все возможные и невозможные методы решения этой проблемы. Если есть сегодня альтернатива договориться, обмен всех на всех, надо идти по этому пути. Если сегодня есть возможности договориться путем каких-то переговоров, путем каких-то определенных соглашений, это необходимо использовать, но только мирным путем. Пане Дмитре. Сьогодні те, що наші моряки в полоні, я вам скажу, що ще багато наших хлопців залишається, крім цих моряків, яких і ті хлопці, які вмирають сьогодні, віддають своє життя, це все результат російської агресії. Тому, на жаль, військовими діями ми не можемо повернути свої території, повернути своїх хлопців. Але методи дипломатичного тиску на провідні, скажімо, міжнародні організації, і я впевнений, що в рамках саме Будапештського договору треба вимагати повернення і наших моряків, і наших всіх хлопців, які там знаходяться в полоні. Я дякую вам за відповіді. У фінальній частині нашої програми ми пропонуємо вам поставити питання до тих, хто у цих виборах є вам конкурентом, опонентом у цій студії, хто зараз присутній. Отже, будь ласка, якщо ви маєте запитання до когось із вас, пані Зоя. Я хочу всім побажати гарного спілкування з людьми, тому що кожен із присутніх в цій студії – люди, які переживають, якщо вони тут, то вони мають належну таку відповідальність, мабуть, і в серці бажання зробити людям краще. Це дуже-дуже приємно, і я думаю, що об'єднавши такі зусилля, в майбутньому можна зробити прекрасний проект допомоги людям, для того, щоб втілити всі наші ідеї. Я завжди говорю про те, якщо кожен політик знає, як це робити, то нам необхідно всі разом об'єднуватися і робити. Робити так, щоб діткам жилося краще на землі, щоб ми зустрічали, от зараз на округах зустрічаємо людей стареньких, вони такі бідні, нещасні, вони зневірилися. А я хочу, щоб ми спільними зусиллями зробили так, щоб вони повірили в нас, повірили в себе, в свою старість. Це настільки важливо.
важливо. Тому я кожному хочу побажати гарного спілкування з людьми. І якщо можна, допоможіть конкретним людям, які цього потребують. Допоможіть комусь лікуванням. Але не треба встановлювати такі, знаєте, моменти, щоб не перетворилася наша така передвиборча агітація і робота з людьми, якусь таку просту лавочку, знаєте. Ну, не потрібно цього робити. Інколи краще поспілкуватися з людиною, почути її проблеми. І вирішити, тому що проблема однієї людини – це проблема всієї нації. Це було не запитання, це було звернення. Ні, то я просто звернення, так, я хочу так. Просто всім побажати. Я думаю, що у всіх у нас сьогодні одинакова така, знаєте, роль. Ми спілкуємося з людьми і відчуваємо одні ж і ті питання проблемні, які, на превеликий жаль, не завжди залежать від нас, тому що вони залежать від виконавської дисципліни тих, хто сьогодні має можливість, а не допомагає людям. До тих, хто байдужим став. Я інколи задаю собі питання, чому не роблять, а вони просто не бачать. От я хочу, щоб люди, які знаходяться при посадах, відкрили очі і допомагали. Дякуємо, Зоя Яківна. Дінісе, у вас є запитання до так, ваших колег? Так, у мене є запитання до Ігоря Ігоровича. Як, запитання як депутата, так і громадянина, платника податків. Чому ви не кажете своїй громаді, що частину того, що ви зробили в Антонах, це зроблено за гроші платників податків саме міста Херсона? І що це не тільки ваша заслуга, а також і депутатів міської ради, які виділяють гроші на ремонт там, спортивної зали в школі, столової, там, якісь там території. А тільки приїжджаєте на перерізання літочок. А і не кажете, що також в цьому приймає участь депутат міської ради Галина Лугова, яка очолює цю школу? Я хочу сказать следующее. Для того, чтобы вы четко понимали систему, как формируется доходная часть бюджета местного самоуправления, в которой, я убежден, вы до конца не разобрались как депутат городского совета, потому что есть определенные моменты, то бюджет местного самоуправления, в частности Антоновского поселкового совета, формируется сугубо за счет тех отчислений в доходную часть бюджета с тех предприятий, которые находятся на нашей территории. И никаким образом бюджет города не влияет на отчисления в бюджет Антоновского поселкового совета. Это вам как бы для будущих ваших выступлений в понимании того, как формируется бюджет. Что касается финансирования школы. Школа сегодня финансируется управлением образования Міської ради и перебывает у них на балансе официально, как и учреждение дошкольного образования. Поэтому говорить о том, кто должен финансировать, говорит это закон. Сегодня законом предусмотрено финансирование непосредственно из городского бюджета школы, садики, которые находятся на территории. В отличие от того, что касается перерезания ленточки. Я хочу сказать, что лично мы, как бюджет поселкового совета, очень много вложили времени, ресурсов на самом первоначальном этапе, когда та же самая школа у нас строилась на территории. Мы ждем Галину Лугову у нашей студии так само. Она є кандидатом по одному из округов. И я думаю, что она сможет дать відповіді теж на ці запитання. Я думаю, с удовольствием. Так, у вас есть запитання до колег? Вы знаете, у меня есть не сколько вопросы, потому что мы о вопросах можем говорить очень много. Кто-то рассуждает о том, как корабли бороздят просторы нашей вселенной, а кто-то сегодня берет, строит дороги и развивает реальные территории местного самоуправления. Я хочу сказать о том, что выступить даже с предложением ко всем моим оппонентам на период избирательной кампании по 183-му округу, к другим кандидатам по всем нашим округам в Херсонской области. Давайте, ребята, объединяться. Не только в преддверии выборов или на выборах, а давайте объединяться по жизни для того, чтобы вкладывать и прикладывать максимум наших общих усилий для того, чтобы город Херсон, Херсонская область и наше государство развивалось. Для того, чтобы мы с гордостью могли сказать всем людям, мы украинцы, мы сделали что-то и у нас сегодня есть развитие. Дмитро Стефанович, у вас запитання є? У мене скоріше побажання. Запитання, побажання, будь ласка. Так, побажання для всіх присутніх тут колег, та й взагалі, може, і тих кандидатів, які ще нас дивилися, нас взагалі 17. Виграє, звичайно, перегони один. Але я хочу побажати успіху всім, тому що, в принципі, тут люди, які сидять в студії, вони чогось досягли в своєму житті, вони дійсно щось створюють, працюють. І життя продовжиться і 22-го життя. Так що давайте будемо єдині в своїх прагненнях розвивати нашу Херсонщину, нашу Україну. Я дякую вам за участь у сьогоднішньому нашому ефірі, дякую за те, що погодилися пройти цю співбесіду. І хочу нагадати, що сьогодні ми спілкувалися з першою четвіркою кандидатів по 183-му округу. Ми продовжимо знайомство з іншими кандидатами вже у наступних програмах. Завтра о 17:20 ми чекаємо у цій студії представників 184-го округу, тому долучайтеся до нашого ефіру, запрошуємо усіх кандидатів
мотивів взяти участь у співбесіді на Суспільному. Дякую, що були з нами, і побачимось.